Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Сігма». В студії Валерія Миронова і до вашої уваги прогноз погоди на останній день зими. Яким же він буде? Давайте подивимося. Тож, 28 лютого суха та малохмарна погода спостерігатиметься в більшості регіонів. Похмурість з мокрим снігом та дощем збережеться на південно-східній частині. В день температура по країні коливатиметься від 1 до 6 градусів тепла. Нічні показники сягатимуть від плюс 3 до мінус 3. Далі детальніше. В Києві вже зранку на небі пануватиме мінлива хмарність та йтиме дрібний дощ, який припиниться лише на деякий час, а потім знову розпочнеться ще й зі снігом. В день температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 4, вночі плюс 1. Похмурий небосхил у Донецьку триматиметься до кінця доби. Синоптики обіцяють дрібний дощ зі снігом, який йтиме до обіду. Денні показники – мінус 1, плюс 3, вночі – мінус 2, мінус 4. Короткочасне прояснення в Новоазовську з'явиться в другій половині дня. Ранок і вечір будуть похмурими, але без опадів. В день – 0, плюс 4. Вночі температура знизиться до 2 градусів нижче нуля. У Бердянську ранок буде похмурим, та вже по обіді чекайте на сонячне прояснення. Опадів не очікується, денні показники – 0, плюс 3. Вночі невеликий мороз – мінус 1. Жителям Мангуша синоптики прогнозують також похмурий ранок та пообідні прояснення. В день температура коливатиметься від 0 до плюс 4, вночі – до 2 градусів морозу. Останній день зими в селищі Нікольське буде похмурим лише вранці. Друга половина дня порадує сонячним промінням. Температура в день – 0 плюс 3, вночі – до 2 градусів із позначкою мінус. І про погоду в нашому місті. 28 лютого маріупольське сонечко ховатиметься за хмарами лише до другої половини дня. Синоптики опадів не прогнозують. В день температура повітря від 0 до плюс 3. Нічні показники – мінус 2. Атмосферний тиск – 759 міліметрів. Вітер північно-західний – від 2 до 4 метрів на секунду. Ось таким буде для нас останній день зими – 28 лютого. Ну що ж, нарешті дочекалися. Зима добігла кінця. Та чи готова вона піти від нас, давайте спостерігати разом. На цьому у мене все. В студії була Валерія Миронова. Будьте здорові! Побачимось на телеканалі «Сігма».